7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Підліток помер від коронавірусу у місті Корюківка на Чернігівщині. Учня 9 класу з ускладненнями доправили до обласної лікарні, але врятувати не змогли. Загалом минулої доби зафіксували 177 смертей від ковіду, 9,5 тисяч людей занедужали. Найбільше нових випадків в Одеській, Харківській та Дніпропетровській областях. Вакцинувалися проти коронавірусу напередодні понад 50 тисяч українців. Повністю імунізувалися від початку кампанії 6,5 мільйонів українців. Кількість хворих, які потребують ушпиталення, зростає. За добу до лікарень доправили понад 3 тисячі людей. На Дніпропетровщині із 27 опорних лікарень 10 повністю заповнені хворими на ковід. Багато людей і в пунктах щеплення. Так, в обласному центрі вакцинації у чергу вишикувалися сотні охочих імунізуватися. Подробиці далі. Ковідне відділення Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Тут уже виділили два корпуси для інфікованих коронавірусом пацієнтів. Але наплив хворих такий, що і цього замало. Кількість тих, хто потребує госпіталізації, збільшилася втричі порівняно з попередньою хвилею епідемії. У реанімації, яка розрахована на 6 пацієнтів, сьогодні лише 26. Дуже страждають легені. За 10 годин розвивається запалення, яке дуже важко потім лікується. Пошкоджуються нирки. У нас багато хворих, які сьогодні в реанімації, знаходяться на діалізі. У більшості хворих діагностують штам Дельта. Лікування тяжке й тривале. Щодня лише в лікарні Мечникова використовують до 3 тонн кисню. На сьогодні ті ліжка, які заплановані раніше, повністю заповнені. 180 відділеннях, більше десятка людей сьогодні в ізоляторі тестуються. 26 самих важких, можна сказати, критичних в реанімації. Серед хворих лише 10% мають щеплення проти ковіду. Загалом у нас на вихідні дні десь близько 2-3 тисячі вакцинованих на тиждень, то в п'ятницю, це був святковий день, у нас було близько 15 тисяч. Тобто люди розуміють, що потрібно це робити. Люди почали штурмувати центри вакцинації. У черзі стоять навіть антивакцинатори. Просто не хочу, щоб мені щось вкалували. Оскільки потрібно їхати в іншу область. І без вакцинації не пропускають. У центрі імунізації, зізнаються, такого напливу не очікували. Кількість бажаючих вакцинуватися, ну, я не знаю, мабуть, в 10-20 разів увеличилось. У нас вакцинувалося порядка 400 чоловік. Володимир, аби отримати другу дозу, простояв у черзі понад годину. Я першу робив, тут ні одного чоловіка не було, тобто я так вирішив раніше. В обласному центрі вакцинації планують збільшити потужності, щоб за день щепити по 1,5 тисячі охочих. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Донбасі за минулу добу 3 ворожі атаки. Поблизу Пісків і Новолуганського противник обстріляв українські позиції з великокаліберних кулеметів та автоматичних станкових гранатометів. А на Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. З передової репортаж Станіслава Кухарчука. Ось такою мелодією понівеченого металу нас зустрічають Піски. Колись курортне селище в передмісті Донецька вже 8-й рік стоїть у руїнах. Бої тут не припиняються ні вдень, ні вночі. Зараз у Пісках відносно затишше, адже ворог попросив режим припинення вогню в зв'язку з ремонтними роботами на одній із шахт. Щоправда, перед цим накрив наші позиції з важких мінометів. Те, що сусідів зранку обстрілювали, Єгор не чув. Міцно спав після нічного чергування. Криво та й криво, хай криві далі. То ніхто на це не звертає уваги навіть. Та, в принципі, взагалі все рівно. Хай працюють. Буде нашу відповідь давати. Попри тимчасове перемир'я, наші вояки очей з ворожих позицій не спускають. Тут на передовій про так званий режим припинення вогню противник у будь-який момент може просто забути. І все видно чудово. Зеленка впала. Видно позиції вже гарно. В
копа і нові з них там споруди є. Бліндажі. Поки є можливість і час, саперна група намагається хоч якось розчистити вулиці селища від нерозірваних боєприпасів. Тутешні руїни, садки і посадки буквально всіяні снарядами та мінами. Те, що не можна перенести, Максим знищує на місці. Та роботу інженера ледь не зриває ворожий снайпер. Він помітив пересування нашої групи. Та попри ворожий вогонь, роботу треба зробити. Максим підпалює дроти, і ми відходимо. На рух снайпер миттєво реагує. Сховатися від вибуху та снайпера нам допомагають руїни Пісків. Це найкраща схованка на відкритій місцевості. Нормально. Через небезпеку військові якнайшвидше виводять нас із зони ураження. Режим припинення вогню в Пісках закінчився так само раптово, як і розпочався. Виходити із села нам доводиться вже під акомпанемент крупнокаліберних кулеметів. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. До Києва з офіційним візитом сьогодні прибуває очільник Пентагону. Міністр оборони США Ллойд Остін зустрінеться із головою українського оборонного відомства Андрієм Тараном. Говоритимуть про реформи в обороні та військово-промисловому комплексі України, а також про безпеку в Чорному морі. Пізніше Ллойд Остін візьме участь у церемонії вшанування наших полеглих захисників. У Верховній Раді хочуть посилити карантинні обмеження. На вході до парламенту у депутатів, працівників апарату і журналістів вимагатимуть сертифікат про щеплення, негативний ПЛР-тест або тест на антиген. Відповідну постанову збираються проголосувати найближчими днями. Також цього тижня депутати розглянуть проєкт бюджету і законопроєкт про податкові зміни. А сьогодні спробують розблокувати підписання спікером уже ухваленого документа про олігархів. Я нагадаю, нардепи проголосували у ньому три взаємовиключні поправки, тому досі не зрозуміло, хто ж вестиме реєстр олігархів – РНБО чи НАЗК. Він може бути або А – підписаний, направлений президенту, або Б – якщо там будуть віднайдені якісь суперечності. Регламент 131 стаття дає можливість цей законопроект доопрацювати в стінах Верховної Ради, проголосувати оцю одну неузгодженість, його переголосовувати не потрібно, голосується тільки одна неузгодженість, і після цього він направляється знову ж таки президенту України на підпис. Понад 330 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу, найбільше у США, Великій Британії і Росії. Померло близько 5 тисяч інфікованих. У Латвії запроваджують локдаун. Із четверга в країні не працюватимуть магазини і розважальні центри. Також діятиме комендантська година з 8 вечора до 5 ранку. Після осінніх канікул діти продовжать навчання дистанційно. Про п'яту хвилю коронавірусу оголосила Грузія. Ситуація погіршується в регіонах, де низький рівень вакцинації – Кахеті та Імереті. Нову вакцину проти коронавірусу випробували у Франції. Виробника стверджують, що вже за два тижні після другої дози рівень антитіл перевищує 95%. Найближчим часом компанія планує просити дозвіл на використання своєї вакцини у регуляторів ЄС і Великої Британії. В Італії поліція розігнала демонстрацію антивакцинаторів. Противники так званих «зелених перепусток» влаштували сидячий протест на вході до порту міста Трієст. Спершу правоохоронці намагалися відтіснити учасників акції водометами, а потім застосували сльозогінний газ. Більшість мітингарів перемістилися на головну площу міста. Там продовжили протест біля урядових будівель. В Італії документ, який підтверджує вакцинацію, одужання чи негативний тест на ковід, став обов'язковим для працівників усіх сфер. Без нього не пускають на роботу. Вогнемет, яким керують силою думки. Такий гаджет створив американський винахідник Натаніель Фелек. Для цього використав дитячу іграшку, яка зчитує мозкові хвилі та дозволяє керувати м'ячиком. Молодий інженер дещо змінив пристрій. Каже, не потрібні ані медитація, ані сильна концентрація. Одна лише думка про вогонь активує вогнемет. І наразі це все. Наступний випуск відео о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.